Пекін має багато варіантів, а дурнуватий Путін пішов ва-банк. Ма, звісно, характерним виглядить і требування, які звучать все чаще і чаще. Якби Китай вирішив підтримати Росію військово, він би позбавив себе багатьох варіантів впливу на війну в Україні, заявили польські експерти. Вони підкреслюють, що те, що КНР робить впродовж року повномасштабної війни в Україні, це так зване дистанціювання від цього конфлікту. Китай представляє себе таким собі миротворцем і намагається витягнути для себе максимум з того, що відбувається. Пекін очікує розвитку у війні проти України, щоб прийняти рішення, чи надавати Росії військову підтримку. Ці дві авторитарні країни вважають, що альтернативи їх альянсу немає, а найбільшою загрозою для себе вони вважають демократичний Захід. Комуністична влада КНР не засудила російську агресію проти України і виступає проти санкцій, введених проти Москви. Тому розвиток подій на полі бою буде мати вирішальне значення, а швидка та рішуча перемога була б надзвичайно важливою. Ну що, бачимо ми інформацію, що очільник Китаю Сі Цзіньпін планує відвідати Росію, хоче зустрітися із своїм колегою, з Володимиром Путіним. Начебто це відбудеться вже наступного тижня. Як вважаєте, чи відбудеться, власне, перша ця зустріч і яка її кінцева мета? Власне, інформація про цю зустріч з'явилася вельми давно, ще наприкінці 22-го року. І це тягали, власне, як російські, так і китайські пропагандисти. Але наразі це виглядає вельми логічно, що Сі Цзіньпін має відвідати Москву, тому що це запрошення до нього актуальне ще з Кривавої Олімпіади в Пекіні 22-го року, що відбулася напередодні вторгнення. Тобто найбільш вірогідно він поїде. Якщо не зараз, то пізніше, але точно він там буде. Про що буде ця зустріч? Це питання насправді для всіх, тому що фактично Сі Цзіньпін поставлений перед ультиматумом, або він надає Росії підтримку і потрапляє під пекельні санкції, притинаючи червону лінію, або ж він відступається від цих позицій і намагається далі гратися в якусь таку собі незрозумілу нейтральність, проросійську нейтральність, яка охоплена масову підтримку росіян на всіх рівнях, окрім як прямого військового насичення. А як вважаєте, зараз наші дипломати українські, як правильно вибудовувати зараз зв'язки наші з Китаєм? Які меседжі їм доносити? Чи це абсолютно ніяк не впливає на відношення Китаю до України і їхню політику щодо нас? Ставлення, власне, українських дипломатів до Китаю ніколи не відігравало жодного значення для самого Китаю, бо Китай бажає Україну не суб'єктно, але наразі всі чекають, знову ж таки, з цього візиту. Тому що це загадка абсолютно для всіх, що буде там у Москві і, власне, що там буде озвучувати Сі Цзіньпін. Я думаю, що з наслідками цього візиту, з наслідками дзвінка, який обіцяється, але Китай цього не підтверджує наразі, президента України, то тоді вже і українська дипломатія буде вибудовувати певну лінію. Я бачу, що зараз відбуваються суттєві оновлення, власне, в нашому дипломатичному корпусі, і вже тоді варто буде щось сказати. Але важливо зрозуміти, що намагатися якимось чином переконати Китай не бути на боці росіян, що їм можна донести правду, що вони там заангажовані пропагандою. Це, звісно, що якісь побрехеньки, це марна трата часу, тому що Китай абсолютно усвідомлює значення кожного свого кроку. А знаєте, от є позиція, знаєте, завжди є така позиція керівництва країни, так, а є позиція людей. А в Китаї як? От давайте пояснимо глядачам, хто не знає, як побудована і влаштована ця країна. Там президент сказав, вся країна кивнула так, правильно? Так, і більше, звісно, сама по собі країна, вона є паскудною, як і населення. Тобто весь китайський народ, ну не весь, не будемо брати 1,5 мільярдів, але, скажімо так, левова доля від цієї маси, вона, звісно, підтримує росіян. І є, наприклад, такий рух, називається Great Translation Movement, його прослідує Комуністична партія Китаю. Вони почали перекладати китайську людську пропаганду англійською мовою. Тобто показувати, що пишуть самі китайці. А китайці там висловлюють свою любов до Путіна, вважають його найкращим лідером у світі. Вони
повністю знецінюють Україну. Вони пишуть, що Буча була інспірована, і загалом усе те, що ми можемо бачити в найгіршій, де й дешевшій російській пропаганді. Тобто саме китайське населення проти України, проти цьому, звісно, що схожість ментальна з росіянами, і звісно, що це також вплив державної пропаганди, яка озвучує винятково російські наративи. А як вважаєте, або як знаєте, як читаєте, аналізуєте, як Китай зараз допомагає Російській Федерації у війні? Власне, це багатопрофільна підтримка, починаючи від насичення російського бюджету, російської економіки, російського стабілізаційного фонду юанями і загалом насичення всього того, що може стосуватися грошей, до різних ініціатив, спрямованих на посилення російської культури, соціальної політики, медицини, спорту. Постійно відбуваються якісь зустрічі, акції, в них спілкуються мери, делегації цього китайського квазі-парламенту літають в Думу, а ці представники Думи літають в Пекін. Ну, тобто це повністю альянські стосунки, і нема жодного фактору, який би взагалі якось применшував за останній час ці відносини. В разі, якщо далі покращаться відносини між Китаєм і Росією, чим це загрожує? Я маю на увазі в плані озброєння. Ми знаємо, що у росіян снарядний голод, Китай може їм дещо запропонувати, потім далі дивлюся, що може ще цікавити Росію. Це реактивна артилерія, це стрілецька зброя, це безпілотники, власне, китайські. Як ви, або обладнання, так, для високоточних ракет теж можуть росіяни ж брати у Китаю. Що ще? Власне, давайте скажімо так. Є три головних сценарії розвитку подій. Перший сценарій, що Китай продовжує робити те саме, що він робить. Економічно, фінансово підживлювати Росію, давати компоненти для того, щоб вони робили зброю самі. Друге, це використовувати якісь проксі-методи, наприклад, переганяти зброю через Білорусь або Північну Корею, щоб буде осідати в Росії. І третій сценарій – це, звісно, що пряме озброєння росіян абсолютно відверто усією технікою, яку будуть просити росіяни. Єдиний тут нюанс, що третій сценарій означає повну ізоляцію Китаю, тому навряд ми його побачимо найближчим часом. Я все ж таки схиляюся, що якщо щось можливо, це другий варіант через проксі, але це також загрожує Китаю санкціями. Рівночасно експерти зазначають, що є велика проблема саме з будь-якою китайською допомогою, бо рішення ухвалюються Китаєм надзвичайно швидко. Це не та історія, як ми проходимо всі бюрократичні стадії на Заході, випрошуючи щось. Китай буде приймати рішення за секунду, і за секунду сотні китайців будуть нести ракету до Путіна. Питають наші глядачі в Ютубі, як вплине на китайську економіку його можлива військова допомога Росії, мається на увазі, на китайську економіку, як може вплинути? США ж запровадять санкції, це аргумент для Пекіна чи ні, питають люди? Це також загадка, і ми це побачимо саме за наслідками цієї зустрічі, або трохи пізніше, коли буде розгортатися ці події, тому що це питання до екзистенції Китаю, як він себе позиціонує. Аналітика складається на думці, що Китай перетворюється на Північну Корею, і наразі вже питання економіки, добробуту і зростання вже не є предметом дискусії для комуністичної партії Китаю. Вони вже оголошують, по суті, курс на створення зовнішніх загроз, залякування людей, підготовку до війни з Америкою. Тобто для Китаю важлива влада і геополітика, а не те, як буде жити хтось в Сичуані. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.